Иди нахуй, парень. Четвертий день коляди. Ми виживаємо як можемо. Ми ходимо в смердючому одязі третій день. Ми не миємося три дні, тому що ми не маємо часу, щоб митися. Олег смердить, волосся сечою пахне. Від мене так смердить, я піднімаю футболку, від мене так воняє. Понюхай. Що то просто... Чувак, в натурі вонь страшно. У мене в трусах така вонь. Я побачу цей запах. Від мене пахне. Скільки ти часу не мився? Стільки і ми. Я хотів сьогодні помитися, і то не помився. Я хотів піти в душ, а мені сказали, що треба йти далі тусити. Прийдемо знову чого ж на якій годині. І до якої ми години ми спимо? До 12-ї. До першої. До обіда. Дивися, я спав до другої, а зараз по 5-й. І ми йдемо знову тусити. Ти прийшов що? Придурок! А чому ти ялинку посунув? Я її не трогав. Ми її не трогали. It's not me, it's Al-Qaeda. Уступиші, кажу. Не вмієш поводити себе. Іди. Іди збирайся. Порад, типа, для творчості. Короче, я не знаю. Ви в мене до юрца. Тепер ми в мене до юрца. Тобто це вже щодній день. І ми ніяк не відійдемо. Що буде далі, я не знаю. Гарібек мокро, все. Петляємо. Петляємо. Врубай музику. Так, а ми пересуваємо мебель. Пересуваємо мебель зразу. Телефон треба поникати. Мені спіздили де бокс від GoPro. Де бокс? Я не знаю. Паньок! Який бокс? Спіздили бокс від GoPro. Та я тобі дам бокс. Туса закінчилася. Юрця туса закінчилася, і ми свалюємося нахуй. Блядь, ну хто це робить? Ну ви що, дебіли, сука? Не знаю, що це робить. Мені спіздили бокс. І я в депресії вибігаю нахуй звідти. Нем нахуй. Ми всі пардоним до кого? До Олени. Блять, з айфоном. Мартіні Асті. Можливо, в мене було. Дивіться, це така хуйня, як на залупі. Бачиш, як на залупі. Чому ти жив? Жифа для Олега. Зараз буде жифа, і мені, коротше, обіцяють, що за все голову. Мегаядерний, там водка, шампанське, редбул і компот. Пий все, по чуть-чуть, все, перестань пити. Дай водки. Починай пити. Перестань пити. Починай пити. Перестань пити. Затримай дихання. Потряси головою, так. Да. Довше. Але не дихай. Затримай дихання і опустись до гори ногами. Все. Чекаємо.
Я один. За що ти дивишся в букан за район? Що це таке? Йоу. Тут трутусовщики закінчують прибирання. Мебель пересунулася майже вся. Це звітом туди, коротше, то туди, то туди. Всі схарені. Ті схарені. Хто схарений? Той схарений. Майкл Джексон. Там всі валяються схарені. Тут теж все схарене і... Але ми продовжуємо наші шарманки. Наші кончені туси, блядь. Які ніхто не дивиться, тому що всім похуй би то гавно все бачить. Всім похуй, ніхто взагалі не дивиться. Пока.